Вітаю всіх, хто зараз нас дивиться. В ефірі новини дня. І коротко про головне. Понад 150 тисяч тонн цукру виготовили на Тернопільщині. Більше 6 тисяч жителів області вже подали заяви на отримання субсидій. Обласному художньому музеї свято фарб, композицій та квітів – фантастичних і реальних. А тепер детально про ці та інші події. Центральна виборча комісія опрацювала 99,95% виборчих протоколів. За даними електронної системи «Вибори 2012», оприлюдненими на офіційному сайті ЦВК, партія регіонів наразі набирає 30% голосів виборців, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 25,53%, УДАР – 13,96%, КПУ – 13,18% і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 10,44%. Решта партії не змогли наблизитися до прохідного 5-відсоткового бар'єру. Остаточні результати ЦВК має оприлюднити 11-12 листопада, а до роботи новий парламент приступить не раніше середини грудня. Опозиція вимагає від ЦВК самостійно встановити результати виборів на 13 проблемних округах. Така вимога міститься у заяві, яку підписали голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнебок і голова партії «Удар» Віталій Кличко та передали до Центральної виборчої комісії. Арсеній Яценюк зазначив, що по тих округах, де неможливо встановити результати виборів через те, що були знищені протоколи ДВК, опозиція вимагає оголосити перевибори. Якщо влада не зупинить факти фальсифікації в мажоритарних округах, а ЦВК не прийме рішення на користь тих кандидатів, які виграли, то об'єднана опозиція наполягатиме на визнанні цієї ради неповноважною та проведенні дострокових парламентських виборів. Про це заявив лідер фракції БЮТ «Батьківщина» Андрій Кожем'якін, передає «Укрінформ». Окружна комісія номер 223 у Києві прийняла рішення про перерахунок голосів на 11 виборчих дільницях. За відповідне рішення проголосувало 11 з 15 членів комісії. До слова, тривають напружені протистояння на 211 та 223 округах. Міжнародне енергетичне агентство підготувало доповідь, згідно з якою в України є шанс на енергетичну незалежність і відмову від імпорту російського газу до 2030 року, якщо вдасться залучити 207 мільярдів доларів, повідомляє Комерсант Україна. Високі ціни на енергоносії є найбільшою проблемою платіжного балансу України. Щороку країна платить 12 мільярдів доларів за російське паливо, що змушує владу шукати вирішення проблеми. Відмовитися від російського газу можна за рахунок підвищення енергоефективності економіки. Крім того, Україні необхідно нарощувати власний видобуток газу, що вимагатиме 3-4 мільярди доларів інвестицій щорічно. Ці заходи вже задекларовані Україною в енергетичній стратегії до 2030 року. Однак усього на реалізацію програми закладено в два рази менше коштів, аніж підрахували в Міжнародному енергетичному агентстві. І до новин краю. Понад 155 тисяч тонн цукру виготовили в області. Потребу Тернопільщини у солодкому продукті вже перевищили більше, ніж утричі. Сезон збирання цукрових буряків на завершенні. Проблем із заготівлею цієї культури теж немає, повідомили у Головному управлінні агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. Вже через 7-10 днів аграрії області завершать збір цукрових буряків. Їх залишилося викопати всього на площі 6 тисяч гектарів. Погодні умови дозволяють працювати у такому темпі. Поспішати не потрібно ще й тому, що зберігати буряки до їх переробки на цукор немає де. Тут цукрові заводи зараз не хочуть приймати. Приймають цукровий буряк згідно графіків, і щоб не накопичити в себе на бурякопунктах, для того, щоб цукровий буряк їм не псувався, не горів. Через то такі темпи збирання, зараз можна було б їх зібрати і викопати за 3 дні, цей цукровий буряк, який залишився.
Врожайність солодких коренів цьогоріч на 80 центнерів більша, ніж торік, і становить 393 центнери з гектара. Більше 1 мільйона тонн буряків уже заготовили. Щодня 7 цукрових заводів області виробляють до 3300 тонн цукру. Проблем десь з цукровим буряком немає, і з виробництвом цукру. Наша потреба в області 42 тисячі тонн, я вже сказав, 125,5, це вже в 3 рази більше вироблено, ніж потреба в області. Ну, я думаю, ще десь буде вироблено біля 60 тисяч тонн цукру. Андрій Хома повідомляє, що в області немає підстав для подорожчання цукру, адже пропозиція зараз перевищує попит. Загалом вирощувати цукрові буряки аграріям стає невигідно, тому наступного року їх посіви на Тернопільщині планують зменшувати. Впродовж листопада тернополяни ще зможуть оформити субсидії на комунальні послуги. Для цього до 1 грудня потрібно звернутися у районні та міські відділи соціального захисту населення. Деталі у репортажі. З 15 жовтня розпочався опалювальний період, і основна маса звернень громадян за призначенням субсидій якраз починається в другій половині жовтня. Постанова щодо надання населенню субсидій передбачає, що з початком опалювального періоду люди мають право звертатися за ними протягом 2 місяців. Пільги призначаються з початку опалювального періоду, розповіла начальник Головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації Богдана Олексишин. З 15 жовтня більше людей подаються заяви, а як людині знати, що чи вона має право на отримання субсидій? Вона, у нас люди дуже грамотні, вони знають, що якщо оплата за житлово-комунальні послуги перевищує для працездатних осіб 15% від сукупного доходу сім'ї у місяць або 10% для непрацездатних, то така людина має право на субсидії. Вона звертається з заявою управління праці і соціального захисту населення по місцю проживання. Якщо місто Тернопіль, то в місті Тернопіль, якщо в районному центрі, то в районний центр. Але якщо людина одинока, то вона може звернутися в сільську чи селищну раду, там є уповноважені особи, які ці заяви і відповідні документи беруть, і тоді ця уповноважена особа передає його в управління праці і соціального захисту населення. Кількість охочих отримати субсидії з кожним днем росте. Наразі відомо, що на початок жовтня таких людей було більше 6 тисяч. У минулому році таких сімей було більше 23 тисяч. Людина, якщо вона працездатного віку, вона подає заяву на те, що вона претендує на отримання субсидії, довідку про доходи, заповнює декларацію про майновий стан і доходи сім'ї. Оце всі документи, які необхідні. Якщо людина пенсійного віку, непрацездатного, то тільки заповнює декларацію про доходи. І особисто підписується, оскільки вона несе повну відповідальність за те, що вона задекларувала. Перелік документів для отримання субсидій не змінився. Це заява про призначення з житлової субсидії, декларація про доходи і майновий стан осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, довідка про доходи кожного із членів сім'ї і документи, що підтверджують тимчасову відсутність осіб, зареєстрованих у квартирі. Епідеміологічна ситуація із захворюваності на грип і гострі вірусні інфекції на Тернопільщині стабільна, запевняють обласні санепідемстанції. За минулий тиждень на грип захворіло 2089 людей, а це набагато менше, аніж у попередні. Грип відступає, про це свідчить зменшення захворюваності та зниження госпіталізації. За 44-й тиждень року з 29-го, скажімо, жовтня по 4-11, по 4 листопада зареєстровано 2089 хворих з гострими респіраторними вірусними інфекціями. Показник на 10 тисяч населення складає 19,4 випадки, при епідемічному порозі 28,6. Тобто захворювання значно нижче епідемічного порогу. Порівняно з попереднім 43-м тижнем у нас іде зниження захворюваності на 1%. Більша половина хворих на гострі респіраторні вірусні захворювання – діти. За останній тиждень ГРВІ підхопила 1131 дитина, 508 з них – школярі. Погодні умови сприяють, трішки потепліло, відповідно, і в нас відмічається різке зростання захворюваності тоді, коли є різке похолодання. І відповідно, міняється погода і відповідно тоді починають більше хворіти населення, як дитяче, так і доросле. Ну, більшість цього це хворіє, звичайно, дитяче населення. Як ми бачимо, половина із захворівших складає все ж таки дитяче населення до 18 років.
Хоча захворюваність зменшилася, фахівці закликають і надалі берегтися та дотримуватися рекомендацій лікарів. Основним способом боротьби із хворобою є вакцинація. В області уже щеплено 190 осіб. Відповідно, щеплення проводяться поки що лише в окремих районах. Це є Борщівський, Зборівський, Чортківський і місто Тернопіль. Поки що. Але все ж таки ми надіємося, що щеплення проти грипу розпочнеться у всіх районах і, відповідно, населення області все ж таки буде мати захист до вірусів грипу, які мають циркулювати в цьому епідемічному сезоні. В обласному художньому музеї свято фарб, композицій і квітів – фантастичних і реальних. Це свято привезла Тетяна Балбус. Там відкрили виставку робіт кременецької мисткині. У повітрі ледь чутно аромат квітів. Орхідеї, жоржини, ромашки ніби вишикувалися у тинку кохання, який чуттєво наповнив виставкову залу художнього музею. Часом я зразу якось бачу в тій квітці вже якийсь образ і це. А часом я намалюю квітку, а вже коли пізніше обробляю якісь, думаю, як там передати якийсь образ, тоді мені якась виникає ідея, як передати якийсь настрій чи якусь там пору року там, чи якісь асоціації з тою квіткою. Тетяна Балбус любить працювати у різних техніках. Її роботи вирізняються не лише оригінальністю образів, а й гармонійним поєднанням яскравих кольорів. «Я оптимістка», каже художниця, і несе у своїх роботах красиве, добре, сонячне. Тому і теми картин, і кольори барвисті, насичені. Працює з натури і з уяви, але найбільше любить фантазувати, створювати свої образи, а не просто копіювати реальні явища і предмети. Здається, людина, яка дарує людям красу, має серце, яке розквітає квітами. Тому в неї в творах є так багато і декоративних, побудованих на орнаментах геометричних, і квітково-рослинних композицій. Але це образи не застиглі, не аморфні, а цілком сучасні. Мисткиня не зациклюється на одній художній техніці чи матеріалі, а пробує різні – гуаш, олію, аплікацію, колаж, ватананки, розпис. Хоча вміє виконувати станковий живопис, але більше її приваблює декоративне мистецтво – стилізація реальних форм. Гуашеві фарби нині не зовсім популярні, а Тетяні Балбус подобається виконувати ними живописні чи декоративні роботи. Її сьогодні порівнюють з Марією Примаченко. Однак кременецька художниця створює фантастичних звірів, птахів у техніці аплікації. Цікава техніка, аплікація, от колаж також я останнім часом захоплююсь. Цікаво, але дуже трудомісткий процес. Мені, звичайно, простіше намалювати мальовану ту роботу. Це ж, але, як кажуть, сам результат захоплює, що виходить так цікаво. Традиції живопису Примаченко, яке вона приспівує, це теж один із цікавих моментів, вдячних моментів, який допомагає їй далі у її творчому поступу, творчому розвитку. Тобто вона, мені здається, на дуже доброму шляху йде. Робота дарує друзям та рідним продає рідко. Адже в кожну вкладено душу. Цей процес художниця порівнює з виношуванням і народжуванням дитини. Окремі картини їй надзвичайно дорогі, нагадують певні життєві події. З ними не захоче розлучитися ніколи. Я, наприклад, художник, де я зробив особливе місце, бо вона мені подобається вдома чи в майстерні. Сам на саме найкраще місце я повісив її роботу. Вона достойна. Чи можуть мультфільми впливати на психіку дітей? Сьогодні це питання на часі. Насамперед тому, що на екранах телевізорів засилля мультфільмів не найкращої якості. Фахівці ж наголошують, діти, дивлячись популярні сучасні мультфільми, стикаються з агресією і негативом, які значною мірою формують їх поведінку. Вчитель початкових класів 3-ї тернопільської школи Світлана Забродська зауважує, часто батьки використовують мультфільми як спосіб знайти вільний час для себе. І не цікавляться, чого вчаться їхні діти з екранів телевізорів. Педагог наголошує, мультфільми, які негативно впливають на дітей, помітити неважко. Найперше, що повинно батьків насторожити і що є ознакою такого так званого поганого мультфільму, це, по-перше, використання дуже яскравих кольорів у мультфільмі. Друге – це агресія.
жорстокість і насилля, яке є в мультфільмі. Батьки повинні зауважити, чи карається зло у мультфільмі. Далі це коли обличчя героїв спотворені люттю, спотворені злістю, або взагалі зараз дуже модно мультфільми, у яких не обличчя, а монстри. І, звичайно, треба звертати увагу на зміст мультфільму, який повинен містити лише позитивні повчання. Оксана Олійник, мати першокласниці, каже, донька полюбляє мультфільми і старі, і сучасні. Та ті, які дитині шкодять, дивитися забороняє. Колишні мультфільми, вони добрі, вони вчать добра, людяності. Я дивлюся, що навіть є декілька таких мультфільмів, що моя дитина, дивлячись їх, плаче. На рахунок теперішніх мультфільмів, вони всі про школу, скажімо так, там є багато сюжетів про школу, але там школа спотворена. І, звичайно, сприйняття в дитини не таке, яке хотілося, щоб воно було, а там багато жорстокості, багато підлості, багато таких поступків, які мені не хотілося, щоб моя дитина, а також і інші діти повторяли це. Самі ж хлопчики і дівчатка залюбки дивляться новинки зі світу мультфільмів. Я люблю Машу і Медведь, Рівку, Колобок, Рукавичку. А чим цікаві мультфільми? Чому ти їх дивишся? Ну, бо вони такі гарні і смішні. Маша і Медведь, Рібка, Братс, Барбі, Лунтик, Губка Боб, Братс, Барбі. А такі мультфільми, наприклад, як Капітошка, ну, постривайте, дивишся такі мультфільми? Деколи. Вони веселі, цікаві, смішні. А з ким ти дивишся мультики? Сама мене лишають вдома. Губка Боб, Черепашки-ніндзі, Людина-павук, Бетмен. Чим тобі подобаються ці мультфільми? На твою думку, чого вони вчать? Гроші. Ті люди виграють і зло перемагає. Шкільний психолог Надія Проць зазначає, за тим, які мультфільми переглядають малята, має бути особливий контроль. В наших мультфільмах, теперішніх, сьогоднішніх, перемагає зло. Діти приходять чи в дошкільний навчальний заклад, чи в шкільний з агресією. Надзвичайно великий рівень агресії, тривожності, імпульсивності. І це все ми бачимо в поведінці дитини, це ми бачимо в спілкуванні діток з іншими дітьми. Найгірше те, наголошують педагоги, що діти намагаються брати приклад із героїв мультфільмів, навіть якщо ці персонажі негативні. На превеликий жаль, вони і інколи себе так ведуть, так як герої мультфільму. Можуть дитину і вдарити, можуть ніжку підставити, тому що вони це розуміють, що це так нормально. Вони так само граються, використовуючи, вживаючись в тих персонажів, яких вони бачили на екранах. Тому батькам треба слідкувати за тим, що дивляться їхні діти. Тернополянка Ольга Дроздовська з дитинства мріяла створювати малюнки для мультфільмів. Нині її мрія стала реальністю. Тож дівчина наголошує, її завдання – створити візуально мультик добрим і світлим. Тому темних кольорів на її малюнках немає. Я стараюся подати їх в більш такій яскравій формі, щоб вони були зрозумілими для дітей, простими, щоб дитина могла зразу вгадати, що це за герой, щоб вона не додумувала довго. І щоб ці картинки, щоб ці образи створювали в її голові позитивні, добрі образи. Ольга Дроздовська каже, діти швидко сприймають те, що просте і добре зрозуміле. Тож такими мають бути й мультфільми. І завдання тих, хто їх створює – навчити маленьких глядачів чинити чесно, справедливо і рости щирими людьми. Далі у випуску «Кримінальна хроніка». Чортківські оперативники за підозрою у вчиненні серійних крадіжок затримали 28-річного жителя райцентру. Молодий чоловік обкрадав приватні помешкання, розважальні заклади і навіть школи та садочки, аби роздобути гроші на чергову дозу дурману. Репортаж сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. Вказаний громадянин почав несистематично зловживати наркотичними речовинами. І з кожним днем дана доза збільшувалась. Бабуся частково давала йому гроші, а також гроші висилала матір за кордону на купівлю, придбання певних цих наркотичних засобів. Однак, в зв'язку з збільшенням дози, цієї суми почало не вистачати йому. І після цього він почав скоювати злочини. Життєва історія цього чоловіка могла б стати посібником застереження
зауваження для тих молодих людей, котрі гадають, що наркотики – це забавка. Ні, це велике зло, котре відбирає усе здоров'я, життя, сім'ю, матеріальні статки, позбавляє теперішнього і майбутнього. Залежність від дурману – це початок кінця. Мої друзі допомогли так, що посадили мене на голку. От. Я продовжував колотися, оскільки треба було мені колотись, на це мені треба було кошти. От. Я почав займатися крадіжками. Викрадав, купляв наркотики, так як це мені було необхідно для організму. З місць позбавлення волі чортківчанин повернувся у квітні цього року. Зарікся, ніяких наркотиків, потрібно налагоджувати особисте життя, думати про майбутнє. Та не так сталося, як гадалося. Коли я звільнився з колонії, продовжував викрадати для того, що мені потрібно було на дозу. Чого того, що здоров'я в мене вже не то, як раніше було, і тому я ходив, викрадав. Молодий чоловік лягав спати і прокидався з однією думкою – потрібні гроші на дозу. Ця вбивча потреба гонила його по людських обійстях, барах, школах і навіть дитячих садочках. Коли він був затриманий, фактично сам особисто почав розказувати про скоєння ряду цих крадіжок, більшість з яких практично навіть не була невідома працівникам органів внутрішніх справ. У зв'язку з тим, що злочинець, коли скоював крадіжки, він не зламував нічого, скоював їх непомітно для самих потерпілих. Зі слів молодика, після кожної злодійської вилазки він йшов до церкви і просив прощення за свої гріхи. За кожну крадіжку, яку я чинив, я просив Бога пробачення перед церквою. За кожну крадіжку, за кожну мелочь я йшов в церкву і просив Бога пробачення. А тоді йшов, купляв те, що мені треба в організм. Наразі міліціонери вже задокументували 15 фактів крадіжок, вчинених зловмисником. По даних фактах порушені кримінальні справи, злочинець затриманий, утримується в СІЗО. Пік активної діяльності підозрюваного припав на вересень-жовтень. Тоді по декілька разів на тиждень, а бувало, що й двічі на день, він когось обкрадав. Жіночі сумочки, гаманці, учнівські портфелі, портмоне, виручка з барів, зловмисник не гребував нічим. Забирав звідти переважно мобільні телефони та готівку. А решту речей не викидав. Ховав десь поблизу. Уже під час відтворення подій правоохоронці знайшли чимало краденого та повернули власникам. В мене в сумочці була записна книжка робоча, я працюю бухгалтером, косметичка з косметикою, кошельок з грошима, з карточками пластиковими, банківськими, знижками. І також там був паспорт український. Ну, я була дуже вдячна міліції, що вони знайшли мою сумочку. Судового вироку підозрюваний чекає під вартою. Кримінальні справи, порушені за частинами 2 і 3 статті 185 Кримінального кодексу України, в результаті обернуться чималим в'язничним терміном. Триває розслідування. І до новин спорту. Тернопільщина – друга у всеукраїнському рейтингу із зимових видів спорту. Цю інформацію оприлюднив Департамент спорту вищих досягнень Держслужби молоді та спорту України. На першому місці перебувають представники зимових видів спорту Сумської області, а на третьому – Чернігівської. Четвертий щабель у рейтингу посіли спортсмени Львівщини. До загальної скарбнички Тернопільщина найкращі результати принесли представники санного спорту, біатлону, лижного двоборства та спортсмени, які здійснювали стрибки на лижах з трампліна. Спортивні досягнення юних легкоатлетів Тернопільщини. Успішно виступили вихованці спортивних шкіл області на чемпіонаті України серед молоді з легкоатлетичного кросу, що відбувався у місті Біла Церква. Наші молоді спортсмени перемогли у забігах на 1,8 кілометрів, стали другими в подоланні 2 кілометрів. А загалом наша спортивна команда зайняла 6-те місце серед 23 областей, які брали участь у цьому чемпіонаті. Я дякую всім, хто був з нами. Бувайте здорові!